А зараз до вашої уваги рубрика від наших колег «Твоя справа». Цікаві розповіді життя цікавих людей та обмін досвідом та знаннями. Дивимось! Вітаємо вас, шановні наші! От ніколи ви не здогадаєтесь, де саме ми знаходимось. А ми знаходимось не у парку, не у дитячому садочку, а у розпліднику службових собак Миколаївського слідчого ізолятору. І говоритимемо сьогодні про професію кінолог. Задоволення від роботи. Захоплення собаками було завжди. Що кінологи, це, напевно, найкраща професія. Моя робота – це моє життя. Так. Собаки в нас службові, служба в них специфічна. Розшукові в нас собаки, вартові, конвойні. Умнічка, сидіть, Багіра, сидіть. Молодець. Це наша ветеранша. Це саме найголовніше, вона в нас хазяйка. Багіра, молодець. Джон, голос. Молодець, теж ти мій молодець. Іди сюди. Іди, мій хорошенький, умнічка. Молодець. Акбар наш бронепоїзд. Да, молодець, голос. Молодець. Моя дівочка. Умнічка. Слухняночка. Да. Одна розшукова собака знаходиться у мене вдома на обезпеченні, тому що мені треба з нею працювати і в неурочний час, і утром, вранці, і ввечері. Вона розшукова, стабільна собачка. Овчарок я взагалі від них дуже в захваті. І з неї все почалося, як у захопленні. Чоловік мій був кінологом. Тобто це вже була родина, я не могла не жити його життям. Тобто я була його попутчиком, теоретично, практично, вдома побудували майданчик. Все з Розаліндою, з його службовою собакою. Так це переросло вже в таке конкретне, вже не то що захоплення, а вже мрію. І буквально рік тому була посада на старшого інспектора з кінології, і руководство, керівництво наше прийняло рішення, що я відповідаю, повірило в мене. Це рік цим квітам, рік нашої березі, нашої Єлєсі, назвала Єлєсі, у мене навіть березка моя Єлєся. Так що старалася налагодити їхній комфорт моїх молодших інспекторів кінологів, тому що служба в них теж важка. І з собаками. Собаки специфічні, ви бачили, бувають агресивні, тому що в них служба, якщо це конвойна, вона повинна бути насторожі, так само вартові. Специфіка тяжка. Дуже хороший знайомий, він, до речі, був тут у нас начальником відділу режиму охорони, Мацько Сергій Миколаївич. І ми в нього придбали, він фанат. І зараз фанат теж службових собак, овчарів. І ми в нього придбали цю нашу крошечку, медвіжоночка, чорно. Ми зразу прийшли, в нього виводку їх було багатенько. Ну от вона зразу впала чорна, зразу Роза, Розалінда і все. Ну куди привезли додому, дітки маленькі. І все, клопоти пішли, як з дитиною. І я була вже вагітна. Моїм третім хлопчиком, вже ми тут родили, вже при переїзді до Миколаєва. Я з нею займалась. Чоловік на роботі, в нього своя була собака службова, зайнятість була навантаженість велика. І так вийшло, що я на її піднімала. Так і пішло. Чоловік мій пішов на пенсію, і тепер це вже моя родинна справа. Зараз малий наш, вдома теж службові собаки, і він вже теж 5 років це йому, і він з задоволенням, він знає всі жести, він знає всі.
і в нього маленька собачка. Він каже, це моя службова собака. Маленька така дома, каже, це моя службова собака. Так що, мабуть, теж буде майбутній кінолог. Людина повинна любити взагалі серцем живих істот, інакше не можна. Спілкування з тваринами. Найпростіше ти... Якщо бачиш результат своєї роботи, ти задоволений, ти спілкуєшся з живими істотами. І теж найскладніше, тому що ми як з інших планет, у нас мова складна з ними. Це те саме, що діти, те саме. Ми ж живі істоти, у нас процес той самий. Якщо не буде виховання, не буде так само з дітьми. Десь упустив, тоді вже тяжко його нагнати, заставить, бо треба вже і підлаштувати силу йти не на кожної людини характер, а в собак тим паче. Ви бачили нашу Багіру, вона в неї залізна сила волі, і якщо вона не гавкає, то ніхто не гавкає. Якщо вона гавкає, то гавкають усі. Пустить не кожного дня. Якщо у людини рік – це дитина маленька, немовлятко, да? То для собаки рік – це вже підростковий період. Це за рік життя собаки вона вже повинна загальну всю підготовку пройти. Загальна підготовка. Якщо ви упустите цей перший рік, в неї вже тоді буде набагато тяжче це все взяти, тому що вона вже за рік, це вона вже як підліток. А підлітковий період, він дуже тяжкий. Якщо ви не станете для неї хазяїном, то будуть взагалі проблеми, вона не буде не слухатися. І тоді вже вона не буде не соціально адаптірована, якщо ви нею не володієте, якщо вона вами володіє, тому що в них характери теж сильні. Собачка, вона вибирає, для неї сім'я, взагалі всі члени сім'ї, це для неї як стая, сім'я по-любому. Вона вибере одного вожака, свого хазяїна, який вона буде підкорятися 100%. І оцей хазяїн повинен повністю весь уход за собакою на себе брати. Тому що він буде її хазяїном. Якщо він це упустить, вона буде нервова, вона не буде слухати взагалі нікого. Якщо вона не буде слухати одного, вона не буде слухати нікого. От завжди, як жінка, я завжди кажу, ви рівняйте зі своєю дитиною. От як зі своєю дитиною, так само ти, не так, що ти іграшку взяв і забувся, положив на поличку. А кожен день хоче їсти, вона кожен день хоче вигулу, вона кожен день хоче уходу. Забули про це, воно вам відгукнеться. Домашню собаку ви собі її готовите рік загальної підготовки, це підкорення. Якщо для охорони, там для домашньої, це вже ви або самі, або наймаєте собі інструктора. Якщо це ви хочете вдома охорону, інструктор повинен бути обов'язковий, тому що ви можете не володіти тою інформацією і трошки десь перенапряжете собаку, десь трошки перенавантажите, десь вона перехвилюється. Ну, трошки пережали, і собака так само має всю нервову систему. І буде неконтрольована. Наші собаки, рік йде навчання загальної підготовки, рік йде спеціальна підготовка, в неї входить конвоювання, захоплення, розшукова робота. Це теж навчання спеціальне, яке собаки проходять. Вдома ці навики вони не потрібні. Поділити можна службових собак моїх розшукова, вартова, і конвойні. Більш такі працьовиті і навантажені – це розшукові. Тобто їхні увага трохи більша. Розшукові, конвойні, вартові несуть службу. Вони більш тяжеловеси наші такі. А більш така ізощрена така в них праця – це у вартових і конвойних. Тому їм більше трошечки уваги, і в тренуванні більше, навантаження на них більше. Вони більш інтелектуальні, бо вони більше треба реагувати. Якщо вартові, вони тільки реагують на проникнення, на захоплення, то конвойні повинні пристосовуватися до умов, які міняються кожну хвилину. Ми не допускаємо, щоб взагалі спілкувалися з чужими людьми, тому що вони мають знати свого кінолога і завдання, яке за ним закріплено. Це вже як вже дома.
дома домашня собака, то більше общение, прогулки, бо це дома. А служба є служба. Кажуть, що для цієї професії дуже корисно бути тонким психологом. Варто бути лідером, дуже стриманою, розумною людиною. Але для будь-якої професії, чим би у цьому житті не займалась, і саме для цієї також варто бути людиною, яка вміє любити. Іде господар, іде собака. Щось так стається завжди, що чомусь вони похожі між собою. Ну, собака з господарем, ну, похожі. От так само не можна сказати, що ідеально підійде ця людина, буде суперкінологом, бо ми не знаємо не завжди потенціал людини. Вона зовні може бути одна, а внутрішній потенціал може бути зовсім інший. І тому йому може статися так, що підійде така собака, може бути холерик, і собака холерик. Так само має такий, здається, такий неврівноважений характер, а вони співпали. І він слухає його, ідеальний показник виходить в них. Тож це природа, це вже те, що як може... Якщо людина любить і хоче, йому потрібно давати шанс. Ну, меж до ідеальності, мабуть, немає, але людина повинна, вперше, це любити собак. Якщо не любиш, якщо воно не йде знутрі, якщо людина або зневажає, або лінощі не дають тобі зробити добре догляд за своїм питомцем, вихованцем, то... Взагалі ця людина не може працювати із собакою. Повинна спокійна бути людина, врівноважена. Тому що я вже казала раніше, ми спілкуємося мовою жестів. Інтуїтивно, можна сказати, що собака вона чувствує, коли схвильований його господар. Да. Люди хочуть отримати результат зараз, а в кінології так не буває. Бо це ми ростемо як дітей. Цей результат може бути через рік, через два. Він обов'язково буде. Мені здається, будь-який професіонал, коли він бачить результат своєї праці, і він позитивний, він бачить, що в нього це виходить, це підзадорює його. Він тоді задоволення отримує, навіть не дивлячись на те, що в нас десь може зарплата невисока, десь не вистачає часу на родину, десь не вистачає на те, що ти запрограмував себе на якихось 100% віддатися, а воно не завжди виходить. Бо ми всі люди, до ідеалу далеко. Ну, день розпочинається, так як я казала, що в мене є службова собака. Це початок дуже рано, бо я багатодітна мама. І ще й собаки, увагу, треба і вигуляти свою собачку, і зробити, попрощатися, дітей зібрати. Якщо зараз канікули, то вони маму збирають. І на службу. День розпочинається, обхід території. Здійснюється контроль за молодшими інспекторами і кінологами, ставиться їм завдання, як вони виконуються, контроль за тренуваннями, за прибираннями. Ну, процес кожен день налагоджений, службові завдання ставляться керівництвом, намагаємося їх з повною віддачею виконати. День завершується підведенням підсумків. Додому, сім'я, вечері і... Нічна прогулянка з собакою, ставлю їй завдання на наступний день. І отак кожен день намагаємося, робимо свою роботу. Хотілося б часу побільше, ну його 24 години на добу і дітям, і собакам. Так що дуже тяжко взагалі сучасній жінці. Ну ми справляємося з цим, да, впораємося. Намагаєшся віддати серце у своїй роботі, бо робимо з живими істотами. І я думаю, якщо людина може порозумітися з людиною, то людина з твариною виховувати – це теж велика робота. Робота тяжка, яка вимагає від тебе внутрішньої якоїсь організації, бо ти несеш відповідальність. Як мати несе відповідальність за своїх дітей, за їхнє виховання, так само і кінолог несе відповідальність за вихованців своїх, в першу чергу. Це, мабуть, так, да, це девіз мого життя, не тільки роботи.